З ночі 4 березня підрозділи гідромедслужби приступили до почащених визначень радіаційного фону на Черкащині, зазначив на своїй сторінці у Фейсбуці Віталій Постригай, начальник Черкаського обласного гідромедцентру. На ранок 12 березня радіаційний фон в населених пунктах Черкащини в нормі, написав він. На 8 пунктах контролю Черкаського обласного гідромедцентру зареєстровано 12-16 мікрорентген на годину, при допустимих значеннях 25 мікрорентген на годину. Продовжуємо моніторинг ситуації та прогнозування, зазначив Віталій Постригань.